де найпафосніші сучасні будівлі. Багато молоді не розділяють мої погляди і багато скажуть: «Та ти там що, ти там то, ти там». Привіт, Ютуб! Сьогодні ми перебуваємо в бізнес, в фінансовому центрі самого Лондона. По суті, в місці, де перебувають, можна сказати, основні кошти Британії, де крутяться найкрутіші біржі, де найбільші інвестиції, де найпафосніші сучасні будівлі, на зразок ось цієї. Я думаю, що коментарі зайві. Вигляд сам за себе каже. Ми зараз погуляємо трішки тут, але якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді ви можете це зробити. Ось там є посилання, аби не прогавити жоден випуск бродяги. Отож, бродимо сьогодні The City of London або фінансовим центром самого Лондона. Отож, трошечки погуляємо цим британським Нью-Йорком. Відверто кажучи, я не був в Нью-Йорку, але мені здається, що я вже в ньому побував, зайшовши в цей район. Вони взяли, помістили нову будівлю, і є ще трошечки такі, скажімо, сльози старовини. Тобто можна, гуляючи містом, ага, ось нова будівля, собі насолодився, потім опа, старенька. Цікаво. Змішати давнину разом з сучасністю, у нас виходить мікс. Щось таке середнє. От мені подобається, що в Британії я фільмую і сильно людям в очі не впадаю. В Україні я не можу це робити спокійно. Всі дивляться, всі щось... Ну, діти дивляться, відверто кажучи. Для дітей це все щось нове, те, що я йду і на камеру промовляю. Але для дорослих, то так подивилися одним оком, ніхто не зважає. Нічого глобального хлопець не робить, займається якимись дурницями замість того, щоб піти і будувати ще один поручок. Рухаємося вперед. Нам потрібно дістатися to the very top, на саму вершину. Підійшов я щойно до охоронця, спитався, чи можна мені піднятися на оцю будівлю. Мені сказали, що можна, але для цього потрібна спеціальна reservation. Я не знаю, де її дістати, щоправда, але спробую пройти без цієї reservation. Дуже толерантно він спілкується. Зазвичай, коли в Україні, я підходжу ще з охоронцю питати, вони якось так... Можна, я думаю, що навіть без резервації тебе пустять. Він запитається, попроси дозволу. Спробуй. Ми прибули на 36-й поверх, так званий Sky Garden. Тобто Sky – це небо, Garden – це сад. Такий сад на небі. І тут дійсно все дуже зелене. Зараз я вам маленьку екскурсію проведу цим Sky Garden. А потім ми підемо на терасу і поспостерігаємо за Лондоном з найкращого вікна в світі. Тобто, гадаю, що це буде найфеноменальніший вигляд, який я, в принципі, в житті бачив. Це увійде в історію мого життя. І тому я хочу насолодитися цим моментом. І я хочу з вами підняти, крім того, одну важливу тему, оскільки ми перебуваємо у фінансовій столиці Британії, можна сказати, навіть світу, Нью-Йорк і Британія, то я хочу з вами підняти свій погляд на гроші. Тобто, який в мене погляд на гроші і взагалі, що я думаю про цю тему. Але спочатку трошки погуляємо. Вони, бачите, посадили тут багато різної рослинності, для того, щоб дійсно слово «garden» відповідало своєму значенню. Тобто, сад, рослинність, хто не знає англійської. Люди собі сидять, насолоджуються спілкуванням. Ось, замовляють каву, чай, капучино, вина різного роду. Тут можна замовити собі навіть отакий комплект, набір. Він коштує десь приблизно 100 гривень. Це, що це таке є? Roast tomato. Ага, суп, овочевий суп.
специфічний якийсь, коштує 100 гривень. От пише. Caution, wet surface. Caution означає увага, обережно. Wet, вологий, surface, поверхня. Люди фотографуються. Дерева різного роду. Ми перебуваємо у фінансовій столиці світу. Ви знаєте, що Нью-Йорк і Лондон, по суті, де зосереджені всі кошти світу. То я хочу з вами порозмовляти про одне запитання. Це є питання грошей. Тобто, як я ставлюся до грошей, мій погляд, мої цілі. І таке. Друзі, відверто кажучи, я живу за принципом, скажімо, за таким прислів'ям, що багатий не той, хто має багато грошей, а той, кому вистачає. Ще раз. Багатий не той, у кого багато грошей, а той, кому вистачає. Тобто, якщо, наприклад, в мене айфон, покажу вам. От в мене є айфон 6, старенький айфон, вартість якого там $100, $80. І він мене задовільняє на 80%. Я не буду змінювати мобільний телефон тільки через те, що, можливо, якась модель стара, чи, може, він не сучасний, не модний, не такий потужний, як там iPhone 11. Хоча в мене можуть бути кошти. Наприклад, куртка. От в мене, звичайна H&M-івська куртка, не знаю, вартість там $50. Я не можу сказати однозначно, давно брав. Але я до чого веду? Я не буду витрачати на куртку, наприклад, $200-$300, тільки через те, що вона є Dolce & Gabbana чи Versace. Ні, я цього робити не буду. Чому? Тому що, якщо мене річ задовільняє, я не бачу змісту жодного просто її змінювати. Чому? Поясню, чому я такої позиції. Тому що я вважаю, що найцінніший людський ресурс – це є час. Для мене найцінніший ресурс – це є час. І це для мене важливіше, аніж кошти. Тобто я не буду інвестувати найцінніше, що я маю, свій час, який я можу виділити для роздумів, для читання, для спілкування з хорошими людьми, для справ, які мені подобаються, для того, щоб заробляти просто більше грошей, щоб на мені була курточка не H&M, а Versace, там, чи Dolce & Gabbana, чи щоб в мене був iPhone не 6, просто шістірка, а щоб в мене був там 10-й iPhone чи 11-й. Ні, я цього робити не буду. Я дуже скрупульозно ставлюся до часу, я дуже сильно його ціную, і я дуже відверто кажу вам, що дратуюся, коли мій час хочуть використати за рахунок якихось непотрібних дурничок чи якихось несенітниць. Тобто я ціную свою так звану privacy і не люблю, коли мій час в мене крадуть якісь речі. І навіть якщо це гроші. Тобто якщо питання грошей, я не буду інвестувати багато часу, щоб заробити ці гроші, тому що багатий не той, хто має багато грошей, а той, кому вистачає. Вчуся задовільнятися простими речами в житті, які мене влаштовують на 80%. Хоча я знаю, що багато молоді не розділяють мої погляди і багато скажуть, та ти там що, ти там то, ти там купи собі нормальні туфлі і так далі. Ну, але я просто не слухаю таких людей. Відверто кажучи, притримуюсь такого погляду і дуже задоволений, тому що маю час, який можу якісно проводити. Маю багато часу на роздуми, маю багато часу на подорожі. А так би сидів і лише там працював, викладав англійську урок за уроком, не знаю, сотні відео би знімав для монетизації. Такий легесенький конфешн, зізнання для вас, друзі. Ну що, йду далі. Щось ходити, знімати і захоплюватися.
Meine Wohnung in Hamburg war ja auch etwas höher. Тиск змінюється, до речі. З 20-го поверха почав змінюватися тиск. Вуха закладає. Дивіться, яка черга. Зараз на Sky Garden. Я війшов взагалі без черги і без квитка. Вау, оце черга. Шок просто. Знаєте, що мені ще подобається? Що в англійців непритаманна така риса, як принциповість. Принаймні в цьому випадку. Тому що коли я хотів увійти в цей Sky Garden, я знаю, що там потрібно оформляти якийсь певний онлайн-квиток. Однак, я їй сказав прямо, у мене немає квитка, є шанс. Тобто, от англійською я сказав, is there any chance for me to get to the very top? Тобто, чи є для мене будь-який шанс, щоб дістатися на самий верх? Вона каже, заходь, заходь, я тебе по своєму робочому проб'ю, ти собі пройдеш. І вона мене впустила без жодних проблем. Тобто, в них така риса, як flexibility, вона дійсно працює. Не знаю, як правда в Німеччині, знаю, що німці трошки більш скрупульозніші в цьому плані. Вони будуть наполягати на дотриманні слова закону. Однак, в цьому випадку, без питань мене пустили. In all of us, in our hearts, there's love and light that we must realize. We need to feel, we need to use this warmth that could make brighter. Ось ми трошки з вами погуляли так званим фінансовим центром Лондона. Було цікаво, сподіваюся. І настав час мені йти додому. І, звичайно, що кінцеве слово буде підписуйтеся на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, аби не прогавити наступні випуски. Залишіть лайк, якщо вам сподобалося. Напишіть коментар стосовно всього побаченого і почутого. Ну, іначе все. За шаблоном сказав, а тепер рухаюся потихесеньку додому, на рідненькі автобуси, і через 2 години, думаю, що буду вдома. Тут дорога займає велику частину часу, але нічого, можна щось почитати, пороздумувати, до речі. Завжди треба ефективно використовувати час, роздуми, читання, роздуми про щось велике, звичайно. Все, bye, take care.